Сьогодні ми підписали між Департаментом культури міжнародного співробітництва і євроінтеграції спільно з Національним університетом міста Одеси імені Мечнікова меморандум про співпрацю в різних напрямках. Перш за все, в напрямку охорони культурної спадщини у зв'язку з тим, що Одеса увійшла до списку ЮНЕСКО, а також по всім іншим напрямкам, за якими сьогодні працює наш департамент, це і культура, і міжнародна діяльність, і туризм, і маркетинг міста. Для нас важливо, щоб випускники університету проходили стажування, співпрацювали з нашими структурами міської ради. І також в розробці різних документів, які носять і концептуальний характер, і регуляторний характер, вони проходили також наукову обробку, і ми з цим будемо працювати через різні робочі групи, які будуть створені на основі цього меморандуму. Безумовно, питання співпраці з одеськими сполкомами радою завжди було важливим для Одеського національного університету, і це не перший крок. Ми співпрацюємо, але саме цікава позиція з того, що ми долучаємося до питань культурної спадщини. При обговоренні говорили про те, що безумовно в нас дуже багато будівель знаходиться саме в зоні ЮНЕСКО. Ну і робота фахівців – це і історики, це і юристи, це і культурологи. Я вважаю, що вона дуже буде цікавою і для нас, і, безусловно, для місцевого самоврядування.